Джо Байден виходить із передвиборчих перегонів. Це буквально ось свіжа інформація прийшла щойно. І ще кілька годин тому CNN писали про те, що Білл Клінтон та Гіларі Клінтон просять спонсорів кампанії Байдена не припиняти фінансування. Про це, як я вже сказала, заявляли CNN і просять поважати рішення Байдена. Рішення Байдена, що нещодавно було все ж таки залишатися в передвиборчих перегонах. Поки що не названо причини, чому Джо Байден вирішив все ж таки покинути ці передвиборчі перегони і не балотуватися на наступний термін. І знову ж таки, хто буде замість Байдена, це мають вирішити демократи. Якомога швидше зараз цю людину, власне, показати як американцям, так і всьому світу. Ну і звісно, що її певні меседжі також варто почути, її програму цієї людини, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо для світу, наскільки це важливо, зокрема, і для України, тому що зараз Дональд Трамп по всіх соціологічних опитуваннях він значно перемагає Байдена, принаймні поки що на цьому етапі. Проте демократи змінюють кандидата. Швидше за все, це буде там віце-президентка Сполучених Штатів Каміла Гарріс. На неї ставили ставку. Зокрема, проте я нагадаю, що знову ж таки згідно опитування американців, половина американців вважають, що Каміла Гарріс не справиться із президентськими обов'язками. Побачимо зараз, кого виставлять демократи. Сподіваюся, що це станеться вже найближчим часом. І знову ж таки цікава причина, яку причину назвуть виходу Джо Байдена із передвиборчих перегонів, тому що Джей Ді Венс, це віце-президент, який йде в парі із Дональдом Трампом, говорив про те, що якщо Байден зараз зніметься із перегонів через хворобу, то вони будуть вимагати, аби він також знявся із президентського посту, перестав виконувати обов'язки президента Сполучених Штатів, тому що нібито він не здатен. Ну, чекаємо більше інформації. Насправді, буквально під кінець нашого ефіру сьогодні прийшла настільки важлива інформація. Я ж говорю, до останнього тримався Байден. Його родина говорила про те, що вони всі виступають за те, все ж таки, аби Байден продовжував перегони. І ось ті невдалі дебати, які були, вони показали багато чого всьому світу. Зокрема, показали нездатність там Байдена, скажімо так, тримати ось цей, знаєте, дискусію, тримати зі своїм суперником, при тому, що Трамп не дуже сильно давив Байдена на цих дебатах і досить так поблажливо себе поводив. Тим не менше, Байден не витримав ось цих дебатів. І розуміємо зараз, що Байден має озвучити причину. І ця причина, направду, має бути такою, яку би прийняли в першу чергу американці, і Байден міг би продовжити, закінчити свій термін ось нинішньої каденції на посту президента Сполучених Штатів. Я нагадаю, що вибори мають відбутися вже 5 листопада. Від республіканців виступає кандидатом в президента Сполучених Штатів Дональд Трамп. Ми дуже багато чуємо його риторики, дуже багато чуємо його передвиборчих обіцянок. Зокрема, в цьому буквально ефірі обговорювали те, як Дональд Трамп готується підтримувати Україну і ті плани, які в нього є. Зокрема, ось Борис Джонсон, який підтримує Дональда Трампа, який є його, скажімо так, союзником, можливо, в тому, що Борис Джонсон говорить про те, що Трамп закінчить війну в Україні і зробить це досить швидко, і має на це план. І ось в Daily Mail сьогодні озвучили цей план. Проте бачимо, що демократи зараз знову можуть стати серйозними конкурентами для Трампа, і нове обличчя може поставити серйозну таку задачу для Дональда Трампа, яким чином або ж змінювати свою риторику, або ж продовжувати в тому ж дусі. Тому що те, що зараз говорить Трамп, він з одного боку говорить про те, що він завершить війну за 24 години, і це така досить популістська заява, а з іншого боку, Володимир Зеленський, зокрема, говорив про те, що за 24 години хтось має платити ціну завершення цієї війни, тому що це означає просто віддати
українські території. З іншого боку, Трамп вже через Бориса Джонсона, зокрема, обговорює певні плани. І Борис Джонсон представив ось цей план сьогодні в виданні Daily Mail. Щось подібне, не менш вагоме, мають зараз запропонувати демократи в обличчі нового кандидата. Сподіваємося, звісно, що це відбудеться дійсно якомога швидше і, направду, цікавими такими новинами завершуємо сьогоднішній ефір. Я нагадаю, що повний текст, ось, власне, відмови Байдена від участі в передвиборчих перегонах ви можете почитати безпосередньо в офіційному акаунті американського президента. Зайдіть, будь ласка, якщо вам цікаво, дізнаєтеся всі деталі і всі нюанси.